депутатами поспілкуватися. Георгій Мазурашу, народний депутат від фракції «Слуга народу», до нас долучається. Вітаю вас, пане Георгію. Вітання. Говоримо про зарплати в конвертах. І ось такою тінню падає на фракцію «Слуги народу», що все ж таки вони начебто беруть якісь певні додаткові кошти. Що на це може вказувати? Можливо, ви теж щось таке спостерігали? А може ви взагалі так само серед тих понад 10 депутатів, які відправляли звернення до НАБУ? Ні, до НАБУ я звернення не відправляв, тому що не маю таких відомостей. Я думаю, що цю тему можна обговорювати там з знаком смайлик, знаєте, тому що це вже тема для жартів. Наприклад, вдома у мене там регулярно жартуємо на цю тему, тому що мене жартома рідні питають, де ж гроші, де ж там, ми все читаємо, слухаємо з усіх там засобів масової інформації, лунає, що там десь роздають якісь гроші, де вони проходять ці гроші, чому до нас не доходять. Ну, я так стикнувся, якби, інформаційно більше з цим, коли Ігор Палиця в ефірі одного з телеканалів національних там безвідповідально заявив, що нібито там нам роздавали нібито по 20 тисяч за голос за бюджет на 21 рік. І, ну, у мене там гривень, доларів, була така... євро. Ну, він говорив, по-моєму, по долару, вроді. Я то мав там такі, знаєте, там заруби навколо цього ж голосу, тобто в мене були свої там принципові там питання там, і я там до останнього був у дискусіях і не знав до останнього там, як чи підтримую чи ні, грубо кажучи. А тут я, виявляється, чую там, що нібито там роздавало там по 20 тисяч. Я його запитався потім: слухайте, ну ви ж серйозна людина, стільки років у політиці, ну як можна так безвідповідально заявляти? Скажіть, де гроші? Якщо ви знаєте, де їх взяти, то я вам пропоную там в якийсь соціальний проект направити, я підкажу, давайте разом вирішимо. Ну, ну він там сказав, що там підійдіть там до зам голови фракції, то, ну це бла-бла. Тобто про що це свідчить? Це просто якась інформаційна атака? Інформаційна, ну я це російською так, що як інформаційна атака, і причому вона така доволі, скажімо так, не знаю, вона масована, да, тобто атака. І а коли кожен день там десь звучиться, то напевно люди вже починають вірити. І я кажу, що напевно там хтось жартує, а хтось вже думає, слухайте, ну може десь має бути. У мене питання просте. Тобто, от я позиціоную так: от за що от можна було би от умовно взяти мене? Та за що мені мали би давати гроші, якісь там додаткові до зарплати? Тобто, ну. А це значить мало бути за голос, наприклад, за щось там, да? Тобто так, за відставку Разумкова. У нас в студії була Олександра Решмеділа, каже, що сам же Разумков заявив з телевізора, ну з екранів на якомусь там політичному шоу про те, що є у нього такі чутки, інформація, мовляв, хтось там із депутатів фракції «Слуги народу» брали гроші за те, щоб от вони проголосували за його відставку. Я не можу за всіх розписуватися, да? Тобто, але просто от такі питання у мене викликають просто посмішку, тому що це просто, вибачте, ну, бред. Да? Тоді, пане Георгію, ну якщо така тінь паде і відповідно і вас зачіпає, чому нічого не робите, чи там не подаєте зворотні там позови або ж навіть до суду, нехай ті люди візьмуть і принесуть якісь докази, щоб це не було просто слова привселюдні, нічим не підтверджені. Чому ніяких дій тоді немає від «Слуг народу» і від дивіться, вас безпосередньо. Це ж і є слова привселюдні, безпідставні. Да? Тобто, чому не подаєте до суду за наклепи? Я спілкувався з Палицею, наприклад. Я їм кажу, ну слухайте, ви ж сказали в студії, там, що ви приведете депутатів, які скажуть там, що от вони брали, да? Тобто, ну, окей, так доводьте це до кінця. Ну, чому? Тобто сказати, заявити безвідповідально, доводьте до кінця якусь справу, відповідайте за свої слова. Займатися судами, ну, я не знаю. Ну, ви знаєте, інший телеканал там минулого року зробив, наприклад, сюжет по мені, посилаючись на фейкову сторінку. Я там 2 роки не можу добитися, щоб її закрили в Фейсбуці, а серйозний український телеканал зробив сюжет, і я потім просив просто уточнити, вони навіть цього не зробили. Але в суди йти, ну, не знаю. Я лишаюся на совісті тих, які цим займаються. Ну, от
Як бути в такій ситуації? Є час ще на суди? Я не знаю, як встигати там робочі моменти займатися, а ще й судами буду займатися. Ну, у вас же ж є, пане Георгію, помічники, є ж помічники депутата з юридичної освіти, от хай би зайнялися цим. Ну, не знаю. Я хочу бути послідовним, наприклад, там... Але ж це честь і гідність людей. Нещодавно... Ну, якщо на всі записи на заборах реагувати судами, то я думаю, я хочу більш ефективно використовувати свій час. І от я кажу, що нещодавно ми розглядали питання там двох федерацій, точніше федерації і асоціації в спорті. Так? І асоціація звернулася в суд. Я сказав, що я вважаю це неправильним. Тобто треба фахово розбиратися, а не ходити кожного разу бігати в суд. Тобто, ну, і в цій ситуації я так само вважаю, що нема в принципі, на що, на балабойство якихось людей подавати в суд? Чи, ну, не знаю. Зрозумію. Хай говорять, хай, як в тому анекдоті там, про старших людей. Ну і ви говоріть, да? ну говорять всі. Добре. Собаки гавкають, а караван, як то кажуть, іде. Тож, пане Георгіо, у роботі депутатів ще буквально останнє запитання, чи вакциновані, чи не вакциновані ви, зокрема, і як ставитесь до того, і чи будете підтримувати таку ініціативу від пана Радуцького, що до Верховної Ради не будуть пускати невакцинованих депутатів на роботу? Я підписав теж цей проект постанови. Ну, я не в захваті від того, що ми, можу сказати, десь майже змушуємо, да? Тобто побічно змушуємо людей вакцинуватися, але я прислуховуюся до медиків, тобто вони фахівці в цьому напрямку, вони вважають, що ми мусимо вакцинуванням боротися проти ковідної зарази, і особисто я теж тримав паузу, поки там, щоб півроку пройшло до, ну, після одужання, після того, як хворів ковідом, а потім трішки просто там застужений був і просто теж трішечки чекав, щоб менше кашляти. Я вакцинувався у Чернівцях, якраз приїхав на округ, заодно продивився, як там працюють ці точки, проїхався там з другом, з Сашком Білосом, він теж працює в обласній раді там на посаді. Ми подивилися всі точки, або майже всі, де вакцинують. І ті, де найменша була черга, я став і теж провакцинувався в торговому центрі. Ну, тепер буду чекати. Зрозуміли вашу другого. Позицію, дякуємо вам за неї і за те, що знайшли час долучитись до нашого етеру, висловити ще й позицію з приводу обігу коштів тіньових у Верховній Раді. Давайте так це поки буду називати. Припущені, так. Так, припущені. Ймовірні, так. Георгій Мазураш, народний депутат від фракції «Слуги народу», був із нами на зв'язку.